Це кладовище у селі Синява Збаразької громади. Тут зібралися жителі цього села, учні місцевої школи та польські волонтери. Вони впорядковують могили та прибирають територію. Польська волонтерка Йоланта Кобак показує дві надмогильні плити, які очистили від бур'янів. Коли викосили траву, побачили щось схоже на могилу. Коли почали її чистити, побачили надписи 19 століття. Нас це дуже вразило. Почали шукати наступну, розчистили наступну могилу і побачили, що це столітні гроби. Столітні гроби. Прибрати цвинтар прийшов 10-річний Роман Липка. Каже, тут похований його прадід. Я дізнався, що поляки приїжджають, а якщо приїжджають, то треба допомагати. Єлизавета Яценко каже, долучилася до прибирання кладовища не тільки, щоб допомогти волонтерам прибрати могили, а й поспілкуватися польською мовою. Мені пішла дуже на користь спілкування з поляками, тому що я чуть-чуть, можливо, зрозуміла їхню мову. Жителька села Синява Мирослава Колтонюк каже, під час прибирань кладовища знайшла могили своїх родичів. Ми впорядковуємо кладовище, старе кладовище, на якому поховані і польські мешканці села Синява і Синягівка, і українці разом. В ході роботи з'ясували, що перше поховання, найдавніше, яке тут ми знайшли, датується 1784 роком. Тут на кладовищі поховані моя прабабця, полька Віхта Кравацька, ось там її могила, вгорі могила мого прадіда Яна Осіпи. І як з'ясувалося, мій прадід Ян Осіпа є рідним братом пані Барбари, тата. Виявляється, що вони рідні брати. Я про це ніколи би навіть і не взнала, якщо б пані Барбара перша не приїхала сюди на цвинтар, і ми з'ясували у ті родинні зв'язки. Організаторка проєкту «Врятувати могили прадідів від забуття» Барбара Смоленська розповіла, чому вирішила започаткувати толоку на Синявському кладовищі. Вже в Синяві похований мій прадід і брат мого дядька. Про це довідалася в 2008 році. Випадково приїхала до Синяви і зустріла одну пані, котрій розповіла, що моє дівоче прізвище Осіпа. Вона сказала моє теж. І виявилося, що ми родина. І так привела мене сюди на цю могилу. Але як побачила той цвинтар, такий зарослий, що не можна було сюди зайти, подумала собі, мушу взяти дітей і приїхати очистити той цвинтар. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.